Стан кримсько-татарського активіста Едема Бекірова, якого окупанти тримають в СІЗО Сімферополя вже 44-ту добу, різко погіршився. В нього цукровий діабет, він переніс операцію на серці і ампутацію ноги. А умови, в яких тримають важкохворого кримського татарина, для нього неприйнятні. Бекіров потребує спеціального догляду та харчування. Йому заборонено приймати інсулін, який дає ускладнення на серце. Уколы, которые ему предоставляют в камеру, они уже готовые шприцы, то есть он не видит, он не открывает сам ампулу, да, а колет он эти уколы сам. Он не видит, что это за лекарство, по их словам, это инсулин. Но в воскресенье у него произошел отек. Отек лица и нижней губы. Инсулин ему нельзя принимать, потому что это влияет на сердечные заболевания. Когда адвокат мне сказал о том, что отец находится в большинстве в сидячем состоянии, да, что он спит сидя, то значит это уже критическое состояние, связанное именно со здоровьем на сердце. Голова Меджлісу Рифат Чубаров вже поговорив телефоном з омбудсменом окупованого Криму Людмилою Лубіною і попросив її терміново відвідати хворого. Нагадаю, російська влада тримає Бекірова за ґратами з 12 грудня минулого року. Його звинувачують взагалі в неможливому – в перевезенні і зберіганні вибухівки. Адвокати всіляко домагаються зміни запобіжного заходу на домашній арешт.